Всім привіт! Насправді я не просто так заліз сьогодні в машину і роблю вигляд, наче я кудись їду. Так само, як, можливо, багато хто з вас робив у дитинстві, коли сідали у машину батьків або знайомих, або їх друзів. Сьогодні будемо говорити про бізнес на станціях техобслуговування. І з цією нішею нас познайомить Віталій Федосов, власник мережі станцій техобслуговування BMW LED. Окрім цього, ми сьогодні розберемося, чи справді сьогодні вже не роблять таких автомобілів, як робили раніше. Розберемося, чи ошукують сьогодні людей на станціях техобслуговування, як не попастися на таку вудочку, і взагалі розберемо, як працює цей ринок станцій техобслуговування. Приємного перегляду! Віталік, привіт. Вітаю. Слухай, скажи, чому саме BMW? Тому що це дуже круті машини. Їх будували люди з вищою освітою, гарні інженери, гарні драйвери, які тестували це все. Для того, щоб зробити той продукт, який буде доставляти задоволення від керування. Якщо коротко, там одним, двома, трьома словами про BMW, це як? Це, мабуть, кращі автомобілі, які можуть бути спроєктовані і збудовані в нашому світі. Клас. Ну і якщо ми кажемо про якісь доступні автомобілі, то може бути якийсь Кьонінцек, ну там трошки інший цінник на них. Слухай, у тебе монобрендове СТО. Чому вибрав саме варіант монобренду, а не такого більш розширеного формату, який обслуговує всі автомобілі або там більшість? Для того, щоб якісно обслуговувати якийсь автомобіль, обслуговувати так, щоб ти все про нього знав, які в нього болячки, як там те відкрутити, закрутити, щось зробити, то бажано, щоб в тебе була дуже така вузька спеціалізація, бо чим менше в тебе є яких таких ситуацій, які виникають в ремонті того автомобіля, і ти вже з ними знайом, то ти це швидше робиш, якісніше робиш, ти знаєш, для чого ти це робиш і як це зробити, скажімо так, не тільки за космічний прайс, а якось там знайти якийсь компроміс між ціною та якістю. Тобто таке, якщо в тебе буде вузька спеціалізація і вузька направленість в ремонту, то в тебе буде багато більше опиту в чому-то не було стосовно цих машин. Тому монобренд, тому улюблена BMW. Ну, ти сам їздиш на BMW, правильно я розумію? Так. Фактично, твоє СТО є конкурентом для дилерських офіційних СТО. Чим це відрізняється? Які плюси або мінуси для фінального вашого клієнта? Плюси дилерського СТО в тому, що в них є інструкція, і вони не можуть зробити крок вліво, крок вправо, тому що є опис дій, який там майстер повинен зробити з машини. Це дуже круто. Я вважаю, що тільки так треба ремонтувати машини, тому дилерське СТО – то дуже круті штуки. Чому є якась вигода їхати до нас? Ми можемо запропонувати не тільки оригінальні запчастини, але й якісь якісні замінники. Вони також будуть працювати і все буде добре, але прайс буде доволі менший. В нас буде таке ж саме чітке виконання робот, яке повинно бути по тому списку, який дає виробник цих автомобілів. Це дуже важлива річ. А так, по конкуренції я не можу так сказати, бо це дилер, а це ми. Ну, от якщо ми будемо казати про там змінення комплектації автомобілів, на дилери такі не зроблять, бо в них є передписання і на цю машину там не можна встановити, наприклад, камеру заднього виду. А ми можемо встановити камеру заднього виду. А чим може відрізнятися кваліфікація спеціалістів, які працюють на альтернативних СТО, від спеціалістів, які на дилерських? Ну, справа в тому, що в дилерському СТО для заміни якогось там, наприклад, важеля, треба зняти ще три важеля, і вони це будуть робити, бо так написано в самій книжці, як мануал пише по ремонту. А може бути таке, що є майстер, в якого рівні руки, і він може не відкручувати там для заміни одного важеля ще три. Він знає, як зробити так. Ну, от просто в нього є такий опит.
що тобі знадобилося для відкриття СТО? Тобто цікавить, можливо, якийсь такий мінімальний стартовий набір для відкриття СТО. І як цей шлях проходив саме ти? Ну, дивись, справа в тому, що я вважаю, для того, щоб відкрити СТО, треба мати бажання, треба мати якісь інженерні навички, що таке важіль, що таке коробка, як це повинно працювати. І ще одна із таких головних частин – це відчуття самої машини. От як тобі там діагностувати, що вона якось не так їде, що вона погана. І от немає помилок, ти просто сідаєш в машину, кудись їдеш, і тобі не подобається. От вона якось от не така, вона себе там поводить на дорозі не дуже круто, вона там, ну, щось таке, що ти можеш знайти в машині, що треба виправити. Коли ти приїдеш до мене, скажеш там, от дивись, можеш приїхатись на моїй машині, давай, от, може щось там тобі не сподобається. Я розумію, як вона повинна їхати, я розумію, як це все повинно відбуватись в дорогі, і які можуть бути, скажімо так, нюанси. І коли я ці всі нюанси виправлю, ти сідаєш в машину, їдеш і кажеш, а що так можна було? Ну, вона так повинна їхати? Так, вона повинна їхати. Є оце відчуття автомобіля, якщо ти любиш автомобілі взагалі, ти маєш це відчуття. І це відчуття, воно допомагає тобі і в ремонті, і в діагностуванні цих яких там машин, і все-все-все оце от воно отак суцільне. А так ще що знадобилось? Ну, стартовий капітал. Якісь такі організаторські навички, розуміння того, де і як, і хто виробляє запчастини, де їх брати, чим вони відрізняються. Ну, це тільки опит, або хтось там повинен тобі провести дуже таку велику лекцію по запчастинах. І майстри, які прийдуть до тебе працювати, які будуть знати, навіщо вони прийшли, що там за чим відкручується, і тільки так. Тобто, десь, якщо ми говоримо про мінімальний набір для старту СТО, що він має в себе включати, скільки він може коштувати? Ну, грубо накидати буквально. Ну, якщо приблизно, давай візьмемо два місця для роботи. Тобто тобі знадобиться два підйомника, це хай буде 2-2,5 тисячі доларів за один. Це нові. Це мінімальний набір інструмента, давай ще візьмемо на одне місце 1000 доларів. І два співпрацівника, які будуть це все робити. Освітлення, офіс, компресор, ну, хай буде ще там 500 доларів. Такі саме якісь маленькі. Ну, це все, що буде необхідно для старту. Ну, я не кажу про діагностики, якісь там комп'ютери, причитали оці всі, які будуть там читати машини, читати помилки. Робоче місце персоналу, який буде цим все керувати. Все. А тепер пропоную переміститись на іншу станцію BMW Land, яка зовсім нещодавно відновила свою роботу після вимушеної паузи. Чому так сталося, Віталік розповість трохи пізніше. А зараз давайте запитаємо, чому він пересів на електрокар і що думає про майбутнє електромобілів. Доброго ранку ще раз. Ми в електромобілі? Так. Чи віриш, що за ними майбутнє? Чи все ж таки відносно до більш традиційної такої, скажімо, касти водіїв, які по ДВСам? Ну, власне, в мене така думка, що якщо ти можеш їздити на великому V8, получати від цього якийсь такий непередаваємий кайф, то треба так і робити, як то кажуть, fuck the fuel economy. Якщо в тебе буде розход 30 літрів, і ти будеш неймовірно щаслива людина від цього, то хай так і буде. Бо наше жити, якщо не відчувати задоволення за кермом. Як ти вважаєш, там через 5, через 10 років може бути ситуація, коли реально більшість перейде на електромобілі? Може бути, але мені здається, для того, щоб повністю перейти на електромобілі, треба, щоб наші люди звикли до цього. Це стосується більш за все паркування на місцях для електромобілів. От ти комусь кажеш, на що ви тут стали, я не можу під'їхати, зарядитися. Люди на тебе дивляться і кажуть, то і що тут, всі місця однакові, я можу ставити, де я хочу. Ну, от мені здається, тільки через це. Це трошки інші звички до паркування, інші звички до заряджання цих автомобілів. Все трошки інакше. Але так, мені здається, що ті люди, які відчули
той кайф від електромобілів вони вже не зможуть їздити на звичайних ДВС. Ну, якщо хтось їздив там, не знаю, Ford Fiesta 1.2, йому дали Tesla Model 3, який їде 3 секунди на електриці, то навряд чи він же повернеться за кермо Форда, бо йому буде не цікаво. А чим відрізняється обслуговування електромобілів від, скажімо так, традиційних? Ну, в електромобілях не треба змінювати масло, оливу в моторі, але там є інші жидкості і рідини, які треба змінювати. Там масло в редукторах, охолоджувачі, ну, рідину, тормозну рідину, гальмівну. От. То, ну, як і звичайні автомобілі, але в нас, в людей є чомусь така впевненість, що якщо ти купив електричну бричку, то тобі не треба зовсім заїжджати на сервіс, не треба нічого дивитись на неї, поки вона не стане. Ну, таке буває. Але це теж машина, вона потребує якогось догляду за собою, щоб все було добре, вона їздила і все було чітко. Чи варто завжди купувати оригінальні запчастини для машини? Справа в тому, що є певні групи запчастин, які тільки оригінальні будуть, і які ти не можеш по замінниках ніде знайти, бо їх не існує. Це сам виробник, ну, ми ж кажемо стосовно BMW, сам виробник робить ці запчастини, і їх немає жодних по замінниках. А є такі, що можна, там, наприклад, колодки, диски, якісь важелі походовці, якісь там амортизатори, ще там щось таке. Ну, є така в мене історія, що якщо є гроші, час, натхнення зробити все, як повинно бути, купити оригінальні важелі, купити оригінальні амортизатори, поставити, і все буде добре, і на них можна їздити. Але, ну, є якісь певні виробники, які будуть не гірше працювати, і їх теж можна використовувати. Ну, справа в тому, який бюджет і що треба зробити. Тобто можна завжди знайти якусь певну межу між якістю та ціною. На чому не варто економити з запчастинами? Що варто брати саме оригінальне? Саме оригінальне, ну, моторна група. Тільки оригінал, немає ніяких замінителів до цього. По електроніці тільки оригінал, там теж нічого такого немає. Якісь дуже важливі запчастини по типу електричної помпи охолодження. Ну, не можна ставити якусь китайську, і це буде смерть двигуну. Не можна так робити. Тобто, так, бажано такі якісь важливі штуки ставити тільки по оригіналу. Ну, якісь сальнички, ущільнювачі, там все це тільки оригінал. І все буде добре. Угу. Супер. Наступне питання, прям тема для холівару. Скільки потрібно гріти машину перед стартом, взимку, влітку? Є дві такі версії. Перша версія для захисту бобрів та довколишнього середовища, гріти не треба, завели і поїхали. То, що у вас там буде менше ресурсу двигуна, то, що там все буде трошки більше зношуватись, бо у вас немає відповідної температури для двигуна, то нікого не цікавить. От. А як на мене, то краще за все робити так. Завести машину, дати їй попрацювати хвилин 5-7, ну, в залежності від того, яка навколишня температура. Якщо там мінус 40, ну, ще її заведіть, спробуйте. От, попрацювати 5-7 хвилин достатньо, не треба її прям прогрівати до робочої температури, бо не можна прогріти тільки двигун. Треба, щоб всі вузли автомобілю були прогріти. І коробка, і двигун, і амортизатори, і всі ці важелі, вони теж там мають певну, скажімо так, температуру для роботи. І потроху їхати, через там 3-5-7 хвилин потроху їхати, в руху буде прогріватися не тільки двигун, але і коробка, і ходова частина, і так от. Так що гріти, ну, недовго, 3-5 хвилин буде достатньо. Що думаєш про машини, які зараз часто привозять зі Сполучених Штатів? Які плюси, мінуси, чи варто з ними зв'язуватися? Ну, мені більш подобаються машини із Сполучених Штатів, і я скажу чому. По-перше, якщо це лізингова машина, вона обслуговувалась тільки на дилерському СТО, там з нею виконані всі регламентні роботи, і там трошки інше відношення і до машин, і інше
це суцільне середовище, там машина приїжджає з пробігом 100 тисяч, ти її підіймаєш, дивишся, а вона нова, вона навіть не грязна знизу, не брудна. Ну там десь по Каліфорнії вона їхала. Треба дивитися, який стан. Тобто, де вона їздила, як її краще підібрати. Там є вже спеціально навчені люди, які цим займаються. Були екземпляри дуже прикольні, дуже за класною ціною, тому нічого поганого в тому не бачу. Там, що поміняли крило, поміняли фари, бампери, радіатори, ну, не дуже впливає на якусь там цілу конструкцію авто. Ну, такі машини, да. А ті, що зварені з 4, з 5 машин в одну, ну, бажано такі не купувати і зовсім їх не дивитись, бо то жах. У нас таких багато їздить. Я правильно розумію, що при виборі машини з Сполучених Штатів вона має бути з цілою геометрією, правильно? Так, ну там треба розуміти про те, що був таке пошкодження, що можна зрозуміти, чого її продали цю машину. Але та, от ти дивишся, є на аукціоні машини, вона ціла, вона така класна, її чомусь продають на аукціоні. Тому що в неї є salvage сертифікат, це вже тотал. Тобто її ніхто не буде відновлювати. А чому не будуть відновлювати? Тому що відновлення коштує більш, ніж ринкова ціна цієї машини. А її чомусь продають, і вона така вся ціла і класна. То може є якийсь подвох. Вона приїжджає, там нема двигуна, або там немає коробки, або немає там ще щось. Може вона там вся плавала з рибами 10 місяців, і вона вже її не відновиш ніяк. Тобто, а коли є машина там, зрозуміло, пошкодження, немає там фари, крила, безпека постріляла. Ну так, то вже якось так. Щоб не купити таку машину, яку вже відновлювали, для того, щоб її якось продати тим, хто хоче купити цілу. Окей, існує стереотип, я не можу не спитати, що водії BMW, вони відрізняються якось на дорозі своєю манерою водіння, взагалі своїм якимось, можливо, менталітетом від водіїв інших марок. Що ти з цього приводу думаєш? Це правда чи це неправда? Мені здається, що це така напівправда, тому що, по-перше, це якась людська заздрість, мені здається. От, а по-друге, я скільки знаю, ну, серед своїх клієнтів, серед своїх друзів, ну, це якісь дуже нормальні водії, які, ніхто це не повірить, вони там користуються поворотниками, там ще щось, когось пропускають. Хай нам люди напишуть в коментарях, як вони всі ненавидять водіїв BMW або обожнюють. Сьогодні український бізнес переживає не найкращі часи. Багато підприємців після 24 лютого були вимушені припинити свою діяльність і закрити компанії. Але ті, хто зміг відновити роботу і продовжують сьогодні працювати, підтримуючи економіку нашої країни, мають сьогодні можливість розширити і масштабувати свій бізнес за рахунок зниження конкуренції на ринку. Все, що для цього потрібно, це вчасно знайти потенційного клієнта і запропонувати йому саме те, що він шукає. І бажано за привабливою ціною. Де і як знаходити клієнтів для вашого бізнесу, ми навчаємо на курсі «Комплексний інтернет-маркетинг» у школі цифрових навичок «Пара», де разом з вами за 4 місяці ми налаштовуємо контекстну рекламу в Google, таргетовану рекламу в Facebook та Instagram, налаштовуємо системи веб-аналітики для того, щоб ви могли розуміти ефективність кожної вкладеної гривні у рекламу. Навчаємо створювати та вести сторінки в соціальних мережах, проводимо аналіз ринку і конкурентів, створюємо емейл-розсилки, чат-боти, працюємо над підвищенням конверсійності сайту і ще багато-багато іншого. По завершенню курсу у вас буде створена комплексна стратегія інтернет-маркетингу саме для вашого бізнесу, за допомогою якої вже навіть під час навчання ви зможете залучати клієнтів до вашого бізнесу і збільшувати його прибуток. А якщо у вас немає власного бізнесу, то опанувавши ці навички, ви можете стати інтернет-маркетологом і заробляти, надаючи послуги компаніям та підприємцям з усього світу. За даними порталу Do.ua, інтернет-маркетологи в Україні сьогодні заробляють близько 1400 доларів на місяць. Щоб дізнатись детальніше про курс та ознайомитись із програмою навчання, переходьте за посиланням під цим відео і відправляйте заявку. Наші менеджери зателефонують вам, нададуть відповіді на всі ваші запитання і допоможуть вибрати зручний формат навчання саме для вас. А ми їдемо далі. Школа цифрових навичок «Пара». Давай розберемося разом. Ти
Віталік, ми зараз на другому СТО в тій мережі. Скажи, ви давно його відкрили і чи вдалося вже вийти в якийсь плюс тут? І які були складнощі от саме з масштабуванням, з розширенням? Саме велика складність була з масштабуванням і розширенням. Це через війну, бо практично з самого початку війни тут трошки поприлетало снарядів і відновлювання цієї станції зайняло дуже великий час. Тому зараз сказати про вихід в нуль або ще якісь такі цифри поки що не буду. Поки що такі інвестиції. Так, це ще одна вакансія мережі наших станцій. От, тут все новеньке, чистеньке, тут є своя команда. А ти сказав про команду, якщо там будь-який бізнес масштабується, це потребує розширення кількості спеціалістів. Де ви їх знаходите, наскільки це складно? Ну, це одна із самих складних, мабуть, таких штук в цьому бізнесі, тому що є, ну, дивись, наприклад, є команда, яка працює з тобою в одному місці, ти знаєш, як вони все вміють робити, які в них є певна кваліфікація, і тут треба зробити так, щоб вся ця кваліфікація цієї команди лишилась на одному місці та ще розмножилась на друге місце. Це дуже важко, тому що, наприклад, є в тебе 6 майстрів, які вміють робити гарно все, все розуміють, то треба там 3 лишити тут, 3 віддати туди, набрати нових, які будуть навчатися. Це за ними займає якийсь певний час, і це, мабуть, одне з самих складних питань, які виникають. Бо кадри — це наше все. Скажи, а як ти мотивуєш своїх співробітників, щоб вони залишалися працювати саме у тебе? І чи є якась така текучка кадрів? Текучка кадрів є, але не дуже велика, тому що в нас є такий підхід, я би його назвав. Є певний стан до майстрів, до тих людей, які з тобою працюють. Це як така велика родина, можна так щось таке сказати. От. А гроші, гроші, і ще раз гроші, тільки так, тільки мотивована співпраця з людиною, яка дає і заробити йому, і заробити тобі, тільки так. Як формується оплата спеціаліста? Це якийсь фікс чи це процент? Якщо процент, то все який? Процент. Від чого він залежить? Ну, дивись, наприклад, у майстра, який робить щось руками, він крутить машини, їх ремонтує, в нього є процент від роботи. Цей процент може бути 40%, може бути 50% від тієї роботи, що він зробив. Тобто він там зробив на 100 тисяч гривень, отримав 50. Ну, або, це загалом якась така норма по ринку, десь 40-50%? Так, так, десь так. В залежності від того, яка кваліфікація майстра. Тобто таке. Може бути таке, що майстер прийде зі всім своїм обладнанням і скаже, дайте мені 50 або 60%, і я тут буду робити. От. А так, да, в середньому по ринку десь 40% від виробітки. А на чому ще заробляє СТО, окрім саме роботи спеціалістів? Тобто запчастини якісь, чи, можливо, ще щось? Ну, так, повинно СТО заробляти на всьому. На запчастинах, на якісь там додаткових послугах, на всьому, чому можна. Бо треба платити зарплатню персоналу, треба сплачувати оренду, треба сплачувати податки, ну, таке. Це більш в комплексі, крім того, що ти, ну, наприклад, там, продав оливу, продав якісь запчастини, продав роботу. Ще може бути таке, що ти там додатково продаєш якісь аксесуари, одежу фірмову. У нас є і то там всякі кепки, ручки, всі якісь таких. До, як це правильно сказати, мультиплікатори продаж. Тобто ти щось додає, апсейли, так, так. Ну, у нас ще омивач є, та-та-та. Ось вам у подарунок. А в середньому скільки націнка на запчастинах? І чи відрізняються ціни на запчастини, якщо купувати їх саме на СТО безпосередньо, або десь шукати їх, купувати самостійно? Так, ну, ціни повинні відрізнятися, бо СТО повинно зробити для того, щоб все це працювало, щоб було тепло, світло, бжамоч, все, як то кажуть. Скільки націнка на запчастинах? Все в залежності від того, які запчастини і, як це сказати зрозуміло,
ну, давай скажімо так, від 10 там, до 30%. Але справа вся в тому, що ти коли приїжджаєш на сервіс і робиш все на сервісі, в тебе є гарантія. Гарантія на роботи, гарантія на запчастини. А коли ти привозиш свої запчастини, по-перше, невідомо, яка там якість цих запчастин, бо ти можеш купити, якщо ти не розумієшся на цьому, ти можеш купити такого виробника, який не буде працювати. От, наприклад, ти береш важіль, який в нормальному виробнику стоїть, наприклад, 5 тисяч гривень. А ти його береш там за 2000 гривень, і тобі кажуть, та воно там те саме, однакове. Але ти його ставиш, і через тиждень в тебе він так же грюкає, як і грюкав. І от питання. Ти потратив 2000 гривень, ти заплатив за роботу, ти приїхав, витратив час, а в ітогу результату в тебе ноль. А якщо ти приїхав на станцію, то ми знаємо, що поставити, що буде працювати, що буде ходити. Ми взяли, поставили, дали на нього гарантію, і ти їздиш собі, кайфуєш. Якщо ти хочеш зробити, так сказати, відчути якість того, що надає тобі сервіс, а не просто Іван в гаражі, який, може, Ярик в гаражі, який бачок потік, він у мене, до речі, був якраз спеціаліст, який обслуговував мою першу машину, це був саме Ярик у гаражі. Ну, бачу. От, то Ярик не надасть тобі такого сервісу. Розкажи, як ти прийшов до старту саме СТО, чим ти займався раніше, це твій перший бізнес, чи вже якийсь є досвід саме в Цініч або в інших? Я 12 років займався економікою та фінансовою в Heavy Industrial в Донецькому регіоні, сам я із Донецька. От, в 2014 році, коли почалась війна, я приїхав до Києва. От, тут в мене був такий довгий період пошуку себе, чим я хочу займатися, хочу я займатися фінансами, економікою, чи я цим не хочу. От, а потім моя дружина сказала, а що, тобі ж подобається там з машинами гратися? Гратися з машинками, ну то грайся, буде тобі і прибуток, і та справа, від якої ти кайфуєш. От, тому так і вийшло. Потроху почав, ну як я розумівся, там трошки в автівках, трошки там як це все влаштовано, як це все працює. А так почав займатися, почав вивчати, почав спілкуватися з людьми, почав збирати якусь інформацію і потроху ремонтувати машини. Ну не своїми руками, а з приладу фахівців. В мене є така риса, що я можу знайти якусь технічну літературу і почати її вивчати. А це, мені здається, саме головне в тому, в техніці, в тому, що треба з нею зробити. Треба прочитати, як воно функціонує, та знайти якусь неполадку, то все відремонтувати. А на сьогоднішній день весь твій бізнес, скільки він приносить грошей, який оборот у нього, і чи вдалося вже це все вивести в плюс? Справа в тому, що якщо брати всю концепцію BMW-Land, це все з січня 22-го року. Все в нас от зайшло в такому ключі. А завдяки в тому, що в нас в країні зараз війна, ну дуже важко врахувати або казати, що там так, ми вже вийшли в плюс. Зараз є така мета вижити, зробити якісь, це більш, як мені здається, якийсь благотворительний проєкт. Тому що треба працівникам платити зарплати, треба хоч щось зробити, щоб допомогти нашій країні і для того, щоб пережити цю зиму. А сказати, що це так, є прибуток, є ноль. Ну, до речі, так, він є, він там... Операційно воно окупається? Операційно воно окупається, але буває час від часу, в залежності від того, скільки на нас прилетить тої погані. Ну, таке. Комерційна тайна. Окей, я зрозумів. Скажи, а як формується вартість послуг? У BMW, так як це німці, вони все роблять, як пише книжка. В них є спеціальна книжка, в якої розписаний час на виконання тієї чи самої роботи. І все рахується від того, скільки часу потрібно на виконання тієї роботи.
Тобто якщо є там, ну, наприклад, заміна важеля там може займати там півтори години, то півтори години на стоїмість норма часу. І... Тобто на кожен вид робіт, на кожну, ну, саме так, послугу є фіксований час. Але до цього ще треба додати, яка це машина, який це кузов, якого вона року, наскільки це важко або не важко, ну, таке. Це реально займає у всіх спеціалістів плюс-мінус один той самий час, або він може відрізнятися, якщо це робить умовно там джуніор, да, спеціаліст, або там сіньор, якщо ми говоримо там про IT-градацію якусь. Ну, дивись, тут треба рахувати інакше. Є стоїмость заміни важеля, скільки це стоїть. Тобто сам просто факт його заміни. Так, але це можна, там, певний спеціаліст може це зробити за 30 хвилин, а якийсь джуніор за годину. То це вже не залежить від ціни. Тобто і фактично спеціаліст, він сам мотивований це зробити швидше, щоб обслуговувати більше клієнтів, так само заробити більше процентів. Так, швидше, да, але тут повинна бути така межа, щоб не було це за рахунок якості. А де ти або там твої колеги по цеху взагалі знаходять кваліфікованих спеціалістів для роботи з машинами? Ну, дивись, справа в тому, що знайти десь спеціаліста – це дуже важко, бо, як то кажуть, ще ніхто не навчався, не проходив якісь курси, там, не відкривав якусь літературу, не дивився, як це робити, робив це сам. От я вмію, я самоучка гри на гітарі, ну, таке не працює. В мене дуже багато кадрів, які прийшли до нас ще студентами, і ми їх навчали. Тобто в нього був там десь півроку-року, він навчався, він читав, як це робити, він дивився, як це роблять люди. Бо знайти кваліфікованого спеціаліста – це дуже важко, тому є така штука, як навчання, і ми беремо молодих хлопців і їх навчаємо. Є от у нас дуже багато прикладів, коли можна навіть не підходити і не дивитись, що він робить. Він буде робити так, як він вміє, так, як його навчили. І це дуже круто, бо навчити старого слюсара якимось новим технологіям – це дуже важко. От я звик брати кувалду і бити. Ну, такого не можна робити з машини. Тому краще і бажано навчання, курси, література та практика. Тільки так. Тобто у вас історія приблизно як в ІТ. Там є якісь джуни, мідли, сіньори, та, які навчають один одного. Так, так, десь так. Окей. Ти сказав, що є якісь курси та навчання. Які саме курси от в ніші ремонту обслуговування автомобілів? Що це за курси? Ну, дивись, якщо казати стосовно дилерського навчання, то там, я думаю, що раз на місяць, раз на два є якісь виїзні семінари, на яких там все показують, розказують, знайомлять з тими чи іншими технологіями. В нас є наші партнери, які проводять семінари, і ми до них звертаємось там про ходову частину, про амортизатори, про там якісь фільтри, про масло, про ще щось. Тобто, ну, це теж такий великий, скажімо так, обсяг цього навчального матеріалу. І в нас хлопці ходять на семінари, слухають, дивляться, задають питання, отримують сертифікати, що вони там вміють то, вміють то. Це така повсякденна практика на всіх станціях, мені здається. А наскільки зараз на ринку розповсюджена історія з, ну, скажімо так, з обманом клієнтів, коли людина приїжджає там з якоюсь, можливо, мілкою поломкою, та яку можливо там усунути за 30 хвилин, а на СТО спеціаліст чи прийомщик може з цього роздути справжню проблему там з космічним чеком. Там навіть чув таку історію, що там, коли людина приїжджає на СТО, то майстер дивиться не на машину, а на водія. Ну, я не дуже зустрічаюся з таким, бо в мене є станція, куди їздити. От. Ну, мені здається, що такого не повинно існувати. Ну, зараз я розумію, що люди різні, все різне, є там якісь певні задачі для заробітку грошей. Ну, мені здається, це дуже якось огидно. Так не можна робити. Слухай, а є сезонність у цьому бізнесі? Сезонність існує, але я б не сказав, що вона там якась 80% і 20%. Ну, є такі, от, наприклад, декілька місяців за рік, що немає зовсім ніякої роботи, ну, через те, що просто або люди на відпочинку, або війна, або ще є якась така штука. Але я б сказав, що взимку менше трошки. Вітаю
далі пустив мене за кермо своєї електричної BMW, і для мене це буде перший досвід за кермом BMW, по-друге, перший досвід за кермом електромобіля. Зараз подивимося, що з цього вийде. Слухай, а ти давно на цьому електромобілі катаєшся? Та десь вже більше року. О, то у тебе є досвід, як він себе веде зимою, влітку, та, тобто скільки він, умовно кажучи, скільки вартує кілометр? Ну дивись, в залежності від того, яка батарея, їх може бути декілька, яка ємність. Тут 33 кВт, і влітку її вистачає десь на 200-220-240 км, в залежності від того, як їздить. От, взимку менше через те, що треба її якось обігрівати, і на це витрачається доволі великий запас ходу. Взимку виходить десь там 170-180 км, але це тільки для 33-ї батареї, бо 33-я батарея в рестайлінгу, вона трошки інша, ніж до рестайлінгу. Вона, типу, найменша тут? Так, да, менше не буває, але буває ще 20 кВт, але тоді повинен бути рекс. Range Extender, ще може бути бензиновий двигун. Ну, не двигун, він там як генератор працює нам тут направо. Там, трошки далі. Ну, дивіться, якщо буде кіловат 10 гривень, хай буде розхід 14 кВт, ну, тобто 140 гривень на 100 кілометрів. Це круто. Бо я рахую, у мене там виходить десь 100 кілометрів, близько 500 гривень, це тільки бензин. Ну, так. Да. Ми тільки беремо вартість палива та електриці порівнюємо. Не будемо там рівняти ТОшки, колодки і ще щось таке. Але в електриці є такий лайфхак, що заряджати її вдома по третьому тарифу – це 79 копійок кіловат. То в тебе скільки виходить 100 кілометрів? Я не знаю, я гуманітарій. Я ж про що. То виходить 10 гривень 100 кілометрів. Ну, навіть менше. Серйозно? Ну, 8 гривень 100 кілометрів, так. 79 копійок кіловат. В тебе там 10 кіловат буде розходити. Це дешевше, ніж на маршрутці. Це дешевше, ніж зовсім. Я ж про що. Навіть пішки дорожче. Подошва стирається. Чи правда, що зараз не роблять таких двигунів, таких автомобілів, як робили раніше? Тобто, да, там якісь двигуни-мільйонники, да, тобто я там досі бачу ті самі BMW, там п'ятірки, які я бачив ще коли був маленький зовсім, і вони вже тоді були не новими, але вони все ще досі їздять. Чи роблять зараз такі машини, і так чи ні? Або якщо їх не роблять, то чому? Дивись, такі машини робилися, да, і будуть, мені здається, ще робити їх довго. Справа в тому, що автівка повинна бути доглянута. Мені здається, що ті власники цих 39-х кузовів, яким вона дуже подобається, вони не через що не хочуть з нею нічого робити, вони дуже пильно за ними слідкують. І це добре. Якщо нормально обслуговувати, нормально дивитися за машиною, ну, буде і, ну, півмільйона їздять по Європі, їздять машини, і це там 15-16 рік. Це доволі нові машини, вони вже там мають великі пробіги і нічого з ними не відбувається. Все в залежності від того, як відноситься сам власник до цієї машини. Це тільки увага, тільки любов. Як до звірятка якогось. Тільки так. І, до речі, там стоїть одна така дуже стара гонка. Самка всіх 328. Зараз підемо, я тобі її покажу. Це машина після реставрації, там ще багато чого треба з нею зробити. Такі дуже, дуже рідкісні якісь колекціонні. Типу така тачка для душі, так? Ну так, щоб вона стояла, можна було ходити, на неї дивитись. Так що зараз все побачиш. Це зараз вже колекційний екземпляр. Екземпляр це не для того, щоб їздити. Ну, можна кожен день їздити, чого ні, але дуже якось шкода буде на неї їздити. Бо вона вся перероблена, вона практично вся в заводському стані. Це дуже велика рідкість в наші часи знайти авто 1986 року в такому стані, щоб все було чітко. А який пробіг у неї?
Ніхто не може цього сказати. Невідомо. Слухай, тобто можемо казати, що в ці машини можна інвестувати, типу, як в біткоін на довгострок? Ну, так, але не так, як біткоін буде, воно все так дуже швидко падати. Ну, мені здається. Так, можна це робити, вони будуть дорожчі і дорожчі з часом, але тримати її в такому стані, ну, треба якесь місце, треба якось за цим дивитись. Ну, це дуже прикольна річ. Мені здається, ну, я люблю машини, то мені здається, що це якось цікавіше. Ніж. Тачка для душі. Так, бо в неї є душа, вона хоч і старенька, але вона вміє робити таку посмішку, що не, ну, не всі машини так можуть. І це вміє. На цьому все. А я бажаю вам, щоб ваш автомобіль також викликав у вас посмішку та позитивні емоції. Або щоб неодмінно викликав у майбутньому, якщо ви ще не маєте власного авто. Сподіваюсь, що наші випуски про життя та бізнес українських підприємців також викликають у вас тільки позитивні емоції. І якщо це так, не забудьте підтримати відео лайком і напишіть в коментарях розбір, яких ще бізнесів ви хотіли б побачити в наступних випусках.